Планується реконструювати два з трьох КПВВ – Каланчак і Чонгар. Є відповідний проект, ви знаєте, є вже відповідні строки. А як там ситуація з землею? Я знаю, що там були деякі проблеми. Є питання з землею. На Каланчаку це є питання з сервітутом, який і договором сервітутом, укладеним між приватною компанією і управлінням Північно-Кримського каналу. А питання на Чонгарі з землею так серйозно не стоїть, але на Чонгарі є незаконні будови, так, будови, які, власне кажучи, належали чи належать так відповідним особам сепаратистського спрямування, наприклад, Німітулаєву, і питання в тому, що з ними робити. Тому, що з ними робити? Що з ними робити? Там же є кримінальні провадження щодо цих будов, і я думаю, що ці будови можуть бути повернуті в державну власність, і тоді вже може ставитись питання, ну, наприклад, про їх використання у цілях держави. Тому я думаю, що питання Чонгару і Каланчака КПВВ, так, воно рано чи пізно, ну, вони будуть. А скільки потрібно часу, аби все ж таки ми побачили, ну, найнеобхідніші такі умови, коли люди проходять, так, з окупованого Крима на материкову частину і навпаки? Ну, скільки часу? Ви знаєте, президент встановив певні часові рамки. Так, до дня народження було таке. Питання в тому, що реконструкція, вона складається з двох великих частин. Так, режимна зона, власне, адмінмежа і перетин адмінмежі, і сервісна зона. І зараз якраз шукаються і робляться пошуки щодо того, яким чином це краще робити. Особливо це стосується, звичайно, сервісної зони. Тому що, ну, режимна зона, в принципі, ясно, так? Ви знаєте, що в тому стані, в якому є КПВВ, безумовно, ну, так бути не може. Це перше, що бачать кримчани, і, вибачте, там мають бути нормальні санітарно-гігієнічні умови, там має бути нормальне дорожнє покриття, як для тих, хто йде пішки через межу, так і для автомобілів. Там мають бути навіси від дощу, сонця, снігу і інших речей. Там має бути кімната матері і дитини. Громадяни мають відчувати, що це держава про них піклується. Разом з тим, це дійсно не повинні бути капітальні споруди, це можуть бути модульні споруди, просто набагато якісніші і кращі, ніж зараз. Але коли ми це побачимо? В нас є встановлені президентом строки. Будемо сподіватися, що найближчим часом роботи там розпочнуться. Пане Антоне, ваше відомство – це законодавча діяльність. Законотворча діяльність. Так? У нас залишилося декілька хвилин і хотілося вас питати. Ось парламент 29 серпня йде на роботу. З якими проєктами ви готові і готові презентувати? Ну, в нас зараз є дуже добрі напрацювання, з якими нами поділилися правозахисні організації. Це називається пакет ініціатив «Кримський порядок денний». Власне кажучи, він складається з певних пропозицій до влади щодо прийняття певних законопроєктів. Це і законопроєкт про імплементацію положень міжнародного права, коли ми кажемо про воєнні злочини і злочини проти людяності. Це і питання ратифікації Римського статуту, це і питання створення інституту, як ми вже говорили, який буде займатися питаннями політв'язнів, хоча це не обов'язково і не швидше не законопроєкт, а це можна зробити іншими нормативними механізмами. Вочевидь, нам доведеться рано чи пізно працювати законом про вільну економічну зону Крим, тому що ми розуміємо, що це не те, що має бути. Нам потрібно знімати питання кримчан-нерезидентів, так, тобто коли ми говоримо про громадян України, які живуть в Криму, але не можуть користуватися банківськими послугами. Ну, тобто, в нас є вже бачення, куди тут можна рухатися, і все, що ми будемо робити, власне кажучи, для того, щоб жителям Криму, громадянам України було комфортніше, ніж зараз є з Україною.